Виборчий процес у деяких ТВК досі не добіг кінця. Про це на засіданні розповів глава Центральної виборчої комісії Олег Діденко. За його словами, на сьогодні ще йде процес підрахунку результатів виборів до обласних рад у Київській та Чернівецькій областях. Він додав, що результати повинні бути встановлені вже сьогодні. Причиною ж затягування результатів Діденко назвав судові рішення. Так, на виконання рішень судів у деяких ТВК триває перерахунок голосів. Приміром, у Марганецькій міській ТВК з виборів міської голови. Також у Кривому Розі не встановлені офіційні результати виборів міського голови та депутатів міськради. Суд зобов'язав повторно підрахувати голоси в Овручі Житомирської області, в Коцюбинській селищній ТВК та у Ковалевській селищній ТВК у Київській області. Проте більшість виборчкомів вже встановили результати виборів. Нагадаю, вчора у РНБО закликали негайно оприлюднити результати місцевих виборів, згадавши, що територіальні виборчі комісії повинні були встановити результати голосування до 6 листопада включно. А тим часом фігурант антикорупційних розслідувань наздоганяє за рейтингом президента. За нещодавнім соціологічним опитуванням Володимир Зеленський втрачає довіру. Натомість проросійський кандидат Юрій Бойко завоював прихильність українців. А більше ніж 10% готові сьогодні обрати його президентом. Чиї рейтинги падають найшвидше та чому ж українці більше не хочуть їм довіряти, дізнавалися мої колеги. Рівень довіри до Володимира Зеленського за півроку помітно зменшився. Але він, як і раніше, лідирує в рейтингу симпатій українців, хоча вже на третьому місці. Слідом його наздоганяє Юрій Бойко. Нещодавно соціологічною службою Центру Разумкова було проведено дослідження довіри до політиків методом інтерв'ю обличчям до обличчя. Було опитано 2020 респондентів у всіх регіонах України, за винятком Криму та окупованих територій. Це було доволі стандартне в нашій практиці дослідження, 2000 респондентів, методика face-to-face, тобто поквартирний обхід респондентів. І, в принципі, це так, як наша соціологічна служба працює зазвичай. Щодо результатів, то я би не сказав, що ці результати якось дуже сильно відрізняються від того, що ми отримували, скажімо, кілька місяців тому. За тим винятком, що продовжує падати рейтинг довіри до чинного президента, зараз він виразно пішов у мінус. Оцінюючи рівень довіри до політиків та громадських діячів, більшість учасників опитування висловлюють недовіру до всіх, чиє прізвище було представлене в опитувальнику. Дещо частіше, порівняно з іншими політиками, довіра висловлюється Володимиру Зеленському. Йому довіряють 33%, однак не довіряють 62%. Довіру Юрію Бойку висловили 22% опитаних та не довіряють йому 69%. П'ятому президенту Петру Порошенку довіряє 22%. Та 73% не довіряють. Вже колишньому політику Вакарчуку довіряє 18% та 70% не довіряє. Медведчуку довіряє 15,5% та 76% не довіряє. Арсену Авакову довіряють 12% та 76% не довіряє. А на запитання, за кого проголосували на виборах президента, 12% надало перевагу фігуранту більше десятка антикорупційних розслідувань та проросійському кандидату від партії ОПЗЖ Юрію Бойко. Приносять великі втрати. Для мене, знаєте, з першого дня було очевидно, що людина, не маючи інфраструктури, навіть якщо б вона була дуже грамотна в державному управлінні, людина, яка, знову ж таки, не пройшла оці всі інституції, вона просто не може бути якимось чудовим таким керівником. За даними оцінювання, 76% українців зовсім не довіряють міністру МВД. Проте довіряють відомому співаку, котрий покинув політичну діяльність ще в березні 2020 року. Від того, як як побудований цей перелік, знову ж таки, це впливає на відповідь респондента. Тому що далеко не кожен скористається варіантом «інша партія», і він буде вибирати з того, що йому запропонували, так само, як на виборах в бюлетені. Наявність тих чи інших людей в цьому переліку не повинна впливати на кінцевий баланс довіри чи недовіри до окремо кожного з них. Українці після торішніх виборів чекають від нової влади швидких результатів. В першу чергу це стосується внутрішньоекономічних питань – зростання зарплат, пенсій, зниження тарифів, вирішення складних військових питань. Тому тенденція на зниження довіри Зеленського і його оточення швидше за все продовжиться, вважають вони. Тому що вони сприймають їх як системних політиків. Вони ж не кажуть, що цей політик побудує чудову, квітучу, самостійну Україну. Вони кажуть, що в цілому вони є системними і йому там
ну, якби більше довіряють, але більше відносно. Да? Тобто, знову ж таки, якщо подивитися на антирейтинг, це проголосує в будь-якому випадку. Тобто, це те, що в народі називається «обираю з найменших зол». Хоча зростання рейтингу ОПЗЖ показує, що ті голоси, які партія Зеленського відібрала в них на півдні і сході, починає повертатися в коло проросійських партій. Інна Кучерова, Микита Мороз. Новини «Правда» тут.